6 лютого на Дніпропетровщині запрацювала дорожня поліція. Відтепер 4 автопатруля цілодобово нестимуть чергування на ділянках автошляхів Дніпро-Кривий Ріг-Миколаїв, Знам'янка-Луганські-Зварине і Харків-Сімферополь. Їхня діяльність направлена на попередження та виявлення правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху на трасах державного значення. В управлінні патрульної поліції через це очікують зниження кількості дорожньо-транспортних пригод на дорогах області. На дорогах, на виїздах з місць до інших областей, там буде тепер дорожня поліція, там є своя специфіка патрулювання на цих дорогах, збільшена там швидкість, тому екіпажі сформовані з осіб, які добре себе проявили, як поліцейські, які саме у цьому напрямку працюють з виявлення про порушень у сфері безпеки дорожнього руху.